2015 рік я взагалі оцінюю як рік прийняття важливих реформаторських законів. От приведу приклад там в газовій сфері. Тобто Верховна Рада там більше ніж 6 місяців напрацьовувала закон про ринок газу. Це є комплексний закон, який прийнятий згідно третього енергопакету. Тобто, фактично він не може бути прийнятий там місяць-два, на який потребує роботи. Він вступив в силу в жовтні місяці, 1 жовтня. Тобто, фактично пройшло 4 місяці дії цього закону, і на його виконанні потрібно прийняти низку нормативно-правових актів, але тим не менше ринок почав працювати. Тобто, появилися у нас перші трейдери, у нас суттєво знизилась ціна порівняно з минулим роком. Тобто, фактично, минулого року було там близько 500 доларів за 1000 кубометрів. Зараз ми можемо на ринку купувати газ по реверсу за ціною там 190-220. Але ви знаєте, я перепрошую, я от взяв показники державного бюджету і перерахував показники щодо отримання ренти від видобутку у газу внутрішнього видобутку, так? І я зрозумів те, що з участі з того, яку цифру закладає Кабінет міністрів, яку він розраховує отримати у державний бюджет від цієї ренти, ціни на газ для населення знову зростуть. Тому що, враховуючи динаміку падіння видобутку на фоні високої ренти, більше з ніяких джерел Кабмін взяти ці гроші не зможе, лише від зростання цін для населення. Це правда? Ні, це трошки не так. Тобто, фактично, ціна формується ринком. Зараз, згідно нового закону про ринок газу, тобто ціна повинна бути ринку. Якщо кон'юнктура ринку інша і ціна знизилась там на світових ринках, ми можемо закуповувати не по якійсь фіксованій ціні, як раніше від Росії одного монополіста, який поставляв близько 90% газу в Україну, а ми можемо закуповувати її в будь-якої європейської держави, яка має можливість нам його продати. І відповідні ці ринкові умови створюють можливість закуповувати там по нижчій ціні. Тобто, фактично, ми вже тепер закуповуємо там 200, 220, 180, в залежності від кон'юнктури. Що стосується інвестиційної складової, про те, що говорив президент. Тобто, фактично, я перепрошую, а щодо цін на газ для населення, ми казали не про імпортний газ, а ми казали про газ видобутку. Я кажу про власний видобуток. Тобто, власний видобуток в нас через фіскально несприятливі умови, тобто він не знижувався, він був на тому ж рівні, який був там 15, плюс-мінус 15%, ніж попередні роки. Але тим не менше, нових інвестицій ми не могли залучати. Ну, по-перше, і війна, і несприятливий інвестиційний клімат. І рента 70%. Так, це само собою, але тим не менше, це один із позитивних кроків нового змін до бюджетного і податкового кодексу, те, що рентна ставка для приватних газовидобувних компаній, ті, які дійсно інвестують в економіку країни, ті дійсно інвесторів, які можуть дати можливість збільшити видобуток власного газу, ми зробили більш сприятливими такими, які відповідають світовій практиці. І в цьому році ми можемо розраховувати на збільшення інвестиційних програм, на збільшення кількості власного газу, власного видобутку і, відповідно, до створення кращих ринкових умов. І це і будуть тими інвестиціями, про які говорить президент. Тобто ми маємо вже закон діючий, ми маємо кращі інвестиційні умови, і тепер задача уряду в тому числі зробити так, щоб інвестор зацікавився і прийшли в Україну. При таких умовах це простіше зробити. Заплановано низка інвестиційних самітів за кордоном, ті, які проводить уряд. Ми повинні там промотувати свій власний ринок. Знову ж таки, правильна екологічна політика повинна бути в зв'язку з тим. Ну, тим не менше, це і є той шлях для створення інвестиційних умов. Тобто закон прийнятий, і дайте йому хоча б час трошки попрацювати. Дякую.